Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Далі коротко про головне у випуску. Суд над Миколою Романчуком перенесли. У Миколаєві на ходу зайнявся автомобіль. Чемпіон Європи зі стрибків у воду Олексій Середа повернувся в Миколаїв. Розгляд справи заступника голови Миколаївської облдержадміністрації 2014-2016 років Миколи Романчука перенесли. Не з'явився прокурор Юрій Папуша. Не з'явився прокурор, що підтримав звинувачення, подав електронною поштою заяву наступного змісту. Військову прокуратуру Південного регіону підтримується публічне обвинувачення в кримінальному провадженні за обвинуваченням Романчука у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Враховуючи, що він як прокурор в цьому кримінальному провадженні, в цей час перебуватиме в іншому судовому засіданні в місті Одеса, просить перенести вказане судове засідання на іншу зручну дату. Заздалегідь дякую за співпрацю. Прокурор Папуша. На сьогодні дата була узгоджена з прокурором, в тому числі. Він не погодився на цю дату, тому я вважаю, що його явка є без поважних причин. Проявив неповагу до суду, зловживає процесуальними правами. Але, звісно, без прокурора ми не можемо продовжити судове засідання, тому на іншу дату. Я звітаю двох адвокатів, тому що є неповага зі сторони слідчого прокурора, тому згодом на наступну дату. Порадившись, судді оголосили рішення. Колегія суддів, порадившись на місці, вважає, що оскільки прокурором фактично на сьогодні жодного документу не подано, який би підтверджував поважність чи ніякої або неможливості участі прокурора. Також враховуючи те, що в даному кримінальному провадженні є група прокурорів, а не один прокурор Папуша, тож фактично за його зайнятості міг би був прибути інший прокурор, що входить до групи прокурорів по даному кримінальному провадженню. Колегія суддів вважає неповажною неявку прокурора з неповажних причин. Але у зв'язку з тим, що кримінально-процесуальним кодексом України чи судовому засіданні сторони обвинувачення є обов'язковою, саме прокурора за таких обставин колегія суддів вважає за необхідне відкласти судове засідання на іншу дату та час. Судове засідання відбудеться 21 серпня 2019 року об 11:00. Нагадаємо, 3 червня 2016 року чиновника затримали правоохоронці за підозрою в отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон господарській діяльності. У Миколаєві на вулиці 68 Десантників на ходу загорівся автомобіль ВАЗ-2106. З-під капоту пішов дим, водій відразу зупинив автівку та вийшов з неї. На цих кадрах рятувальники, які прибули після виклику очевидців, за допомогою повітряно-механічної піни ліквідовують займання. На площі 5 квадратних метрів вогонь загасили за 3 хвилини. Всього на виклик від Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхало 8 людей та 2 пожежні машини. Військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, яка базується в Миколаєві, взяли участь у всеукраїнських змаганнях на кращу снайперську пару Збройних сил України. Там наші бійці посіли 3-тє місце. Про це повідомляється на офіційній сторінці бригади у Фейсбук. Такий снайперський турнір відбувається втретє. Змагались військовослужбовці протягом 5 днів, як вдень, так і вночі. Під час турніру всі використовували однотипні гвинтівки та приціли. Три найкращі команди, серед яких і військовослужбовці 36-ї окремої бригади, отримали кубки, дипломи та грошову премію.
Чемпіон Європи повернувся до Миколаєва. 13-річний Олексій Середа повернувся з переможної для себе континентальної першості у Києві. З ним поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Вчора Олексій Середа разом з родиною і тренеркою повернувся з чемпіонату Європи зі стрибків у воду. Для 13-річного спортсмена це була дебютна континентальна першість на дорослому рівні. Вихованець спортивного комплексу плавальних басейнів «Водолій» виграв золото у індивідуальних стрибках 10-метрової вишки, ставши наймолодшим чемпіоном Європи у історії цього спорту. Окрім цього, у синхронних стрибках дует Олексій Середа – Олег Сербін виграв срібло. Втім, до своїх досягнень трибун з Миколаєва ставиться спокійно. Я думав, що у фінал потраплю, і все. Там я знав, що вже задачі свої на рік виконав, взяв ліцензію на Олімпіаду, на чемпіонаті світу. І думаю, як вийде, буду старатися. Я дуже сильно зрадів і хотів вже відпочити. Євро-2019 зі стрибків у воду приймав Київ. Олексій Середа говорить, фактор домашніх змагань не завжди позитивно впливає на спортсмена. Воно мене трішки відволікало. Коли я перед стрибком, мені трибуни всі плескали. Я хотів зібратися, а всі плескали і якось мені заважало. Але у підсумку нормально вийшло. Олексій Середа міг стати плавцем. Його тренерка не побачила у хлопцеві перспектив і порадила спробувати себе у стрибках. Коли Льоша прийшов до мене, він вже розповідав, що його привела тренерка Оксана Валеріївна, тренерка з плавання. І вже у мене група була набрана. І я кажу, давай зробиш спад вперед, і я подивлюся, візьму тебе чи ні. Він зробив спад, і я побачила вхід у воду, яким він володіє. І сказала мамі, все, я його беру, приходьте завтра на тренування. До чемпіонату Європи готувалися ретельно, одразу після чемпіонату світу, каже Тетяна Погребна. До звичайного ритму, а це щоденні шостигодинні тренування, повернулися не одразу. Було важливо не перевантажити спортсмена, аби на континентальних змаганнях Олексій був у тонусі. Ми прилетіли 22 липня і 5 серпня розпочався старт. Тобто з 22-го, десь по 25-те ми взагалі не тренувалися, ми відпочивали. І потім з 25-го по 5-те, фактично 10 днів такої підготовки, знову увійти у форму, увійти у змагальний режим. Вже 4 роки Олексій Середа фактично живе у двох містах. Спортивне життя миколаївця триває у Києві, де він тренується у одному із спортивних комплексів. Рішення було прийнято дуже швидко, тому що, в принципі, потихеньку видно було, що Олексій надії подає. І для того, щоб це його мрія була, тобто я не могла його позбавити мрії. І я переїхала. Їм 9 років було, і ми жили на два міста. Зараз вже трохи легше, тому що коли вони на зборах, я у Миколаєві. Мати Олексія Олена Середа не пропускає жодних змагань сина. Ділиться враженнями від чемпіонату Європи. Звісно, радість. Чесно кажучи, це все переповнювало, навіть дивлячись на трибуни, тому що останній день змагань, людей стільки прийшло, усі друзі телефонують. А можна ми, а можна і ми. Крики овації після останнього стрибка – це дорого вартує. Я плакала від радості. Він каже, мати, чого ти плачеш? Радіти треба. У Олексія Середи є брат і сестра. Марія та Олексій – двійнята. Схожі вони не тільки зовні, а й любов'ю до стрибків у воду. Марія Середа також спортсменка, вигравала чемпіонат України. Оцінює стрибки брата. Він дуже гарно відстрибав. У нього так сильних помилок не було. Можливо, носочки можна натягнути. У нього не було якихось там завдань йти у призи. Просто треба було йому добре відстрибати, так як він вміє. З березня Олексій Середа розпочне вивчати 2 нових стрибка. Спортсмен сподівається, що йому вистачить на це часу, бо хоче продемонструвати ці навички спочатку у квітні наступного року на Кубку світу у Токіо, а потім вже й на літніх Олімпійських іграх, які також відбудуться у столиці Японії. А майбутні кілька тижнів рекордсмен чемпіонатів Європи відпочиватиме, проте пообіцяв тримати себе у формі. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 19:00. Побачимось.